Ці дні Донбас відзначає 69-ту річницю визволення. Вклонитися подвигу радянських воїнів і вшанувати пам'ять загиблих до меморіального комплексу «Савур-Могила» приїхав лідер Комуністичної партії України Петро Симоненко. Саме в цих місцях у 1943 році точилися найзапекліші бої. Тут було унікальне єдинство нашого народу, і тут була унікальна самоотверженість. Якщо ми прочитаємо, от ті скупі строки історії цього подвигу. Поэтому мы и пришли поклониться этой святой земле именно здесь, 69 лет назад, наши деды и прадеды ковали великую победу. Захід підтримали близько 2000 чоловік. Серед учасників і багаточисельна делегація з Росії, очолив яку депутат Держдуми, перший секретар Ростовського міському комуністичної партії Російської Федерації Микола Коломойцев. Поздравляю вас 69-ю годовщиною, цієї великої дати, где 600 тысяч почти наших с вами отцов и дедов полегли, прорывая Меус фронт, а это третье сражение Великой Отечественной войны. Я хочу обратить ваше внимание. Ми повинні уважати їх пам'ять. Петро Симоненко разом з російським колегою поклав квіти до підніжжя пам'ятника воїнам-визволителям та вшанував пам'ять загиблих хвилиною мовчання. У складі російської делегації, що прибула до Донбасу, були і ветерани Великої Вітчизняної, і нащадки воїнів, які брали участь у боях. Тут дуже багато, і в основному тут молодіж погибла. Я в то время тоже, мне было 17 лет. Ну, молодежь практически, у них чувство страха почти отсутствует. Мой папа, Зубов Виктор Иванович, воевал вот здесь, в этих местах. Он в тылу противника был два раза, и каждый раз ему хоронили. Домой приходили похороны. Під час Великої Вітчизняної Савур-Могила була відома як висота 227,9. Тут точилися найжорстокіші бої. Втім, радянські війська вибили противника. Саме звільнення цієї висоти поклало початок визволенню всього Донбасу і України.